Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось така насадка культиватор на бензокосу. Фірма виробник Start Pro, модель SC001. Продається ось такі коробочки. В комплекті маємо захисний кожух на культиватор, сам культиватор і 4 болтика для кріплення захисного кожуха. Сама насадка має декілька різновидів. Із такими фрезами зубчатими. Вони використовуються в основному для рихлення землі і також для прополки. Також маються горизонтальні фрези, які використовуються в основному для прополки. Ці фрези знімаються, за бажанням можете поставити інші. Конкретно на цій моделі регулювання ширини немає, тому що фрези виконані якби цільні, тобто ми можемо їх тільки зняти і все. Вони кріпляться на шплінту і ось так міняються. Якщо вам потрібно регулювання ширини, то в теорії можна розрізати ці фрези пополам, крайню закріпити на валу на постійну, а цією зовнішньою можна просверлити ще одну дірочку і буде можливість регулювати ширину прополки. Ну це вже за бажанням, якщо вам потрібно. Також насадка продається під різні види бензокос. Конкретно ця насадочка в мене під штангу 28 мм і вал 9 шліців. Ви можете придбати собі ту, яка вам потрібна під вашу бензокосу. Ширина обробки міжрядь приблизно 32 см. Вага самої насадочки 4 кг. Давайте зараз її розберемо, подивимося, що знаходиться всередині. Так, болтики викручені. Тепер акуратно її розполовинюємо, тому що тут мається прокладочка, щоб її не порвати. Ми розібрали насадочку. Як бачимо, всередині нічого складного немає. Вал, черв'ячна передача на шестеренку і привідний вал, на якому закріплюються фрези. Вал у нас на підшипниках. Так само на підшипниках у нас і привідний вал на фрезах. Спереді у нас на валу 2 підшипника стоять невеличкі. І ззаді один побільше і також упорний підшипничок іще один стоїть. Звертайте на це увагу, коли куплятимете, тому що перші партії таких насадочок йшли на втулочках. Такі насадки довго не ходять, за втулками потрібно постійно дивитися і регулярно має бути смазка. Якщо ви тільки провтикали смазку, то відповідно сама фреза клинить, злизує на валу шліци, ну і відповідно щеплення на бензокосі, і ви більше будете мучитися з ними, чим працювати. Це вже останні версії пішли на підшипниках. Китайці зробили з цього виводи і вже почали робити все як потрібно. Плюс до того є прокладочка, це ще плюс виробникові. Для того, щоб змащувати серединку, вам не обов'язково потрібно буде розбирати насадку. Для цього на кришечки маються 2 пробочки, ви їх викручуєте, в любу з них вдавлюєте смазку. Інша просто потрібна для того, щоб виходило лишнє повітря і ви бачили, скільки смазки сюди вдавили. Добренько, будову подивилися, все в нас чудово, все зроблено на совість. Тепер складаємо і перевіряємо, як воно буде працювати на практиці.
Для того, щоб закріпити насадочку на бензокосі, нам потрібно зняти передній редуктор і пластиковий захисний кожух. За бажанням ви можете його не знімати, просто відвинути його трішки в стороночку, щоб він не мішав. Він буде виконувати фактично таку саму функцію, як і металевий кожух, який йде в комплекті із насадкою. Дехто взагалі використовує насадку без захисних кожухів, але річ у тім, що вона крутиться в цю сторону і відповідно грудочки, пилюка, все буде летіти вам на ноги. Тому все-таки або поцепіть захисний кожух, який йде в комплекті із насадкою культиватором, або залиште той, що йде з бензокосою. Добре, знімаємо передній редуктор. Як я вже говорив, вага самої насадочки 4 кг. Це досить таки багатенько. І вона вся розташована спереді. Коли я піднімаю косу, видно, що штанга прогибається. Тому, щоб комфортно було працювати, рекомендується використовувати ранцеву жилетку. Так краще розподіляється навантаження на спину і ви не будете втомлюватись, коли будете працювати з цією насадкою. Добре, бензин заправлено. Йдемо на огород. Ну що ж, ми на огороді. Там вдалині я вже прополов кукурузку. Бур'яна як такого великого немає. Тут залишив декілька рядків для того, щоб поекспериментувати із мотокосою. Подивіться, як буде справлятися з бур'яном саме ця насадка. Тому зараз спробуємо заводити і полоти.
Так, я прополов 3 рядочки і вже можна сказати про свої враження. Незважаючи на те, що насадка важить 4 кг, спочатку я думав, що буде важко нею працювати, але завдяки тому, що оберти йдуть вперед, вам не потрібно її пхати. Ви просто положили її на землю, дали обертів бензокосі, вона рухається вперед сама, ви її рухаєте вліво-вправо, щоб скошувався весь бур'ян по рядку. Якщо ви хочете, щоб вона рихлила землю трішки глибше, ви її відповідно притримали трішки на одному місці і вона зарилася глибше. Бур'ян вона зрізує абсолютно весь, тут проблем ніяких немає. І також рихлить землю на досить таки значну глибину. В підсумку я рекомендую цю насадку для покупки. Для тих, у кого досить таки великі огороди, ви за допомогою цієї насадки швидко прополите їх від бур'яну, чим вручну. Із того, що я зробив іще, це кріплення ручки і кріплення самого ремня змістив трішки вперед, ближче до середини, щоб збалансувати вагу двигуна і вагу самої насадки. Так набагато зручніше її тримати. В цілому це все, що я хотів сказати по цій насадці культиватору. Не забувайте за вподобайки і підписку. І до зустрічі!